можемо побачити роботи планові, які відбуваються у зв'язку з реконструкцією вулиці Яворницького, яка стане пішохідною після завершення робіт. Відбувається планове видалення дерев. За актом обстеження було виявлено 95 дерев, 75 з яких є хаотними, аварійними або виявляли іншу небезпеку для жителів міста, для здоров'я жителів міста. У зв'язку з цим для підготовки будівельних робіт ці дерева наразі видаляються. Чи вони небезпечні, ці дерева? Ці дерева були фаутними, або, я вже казав, або гнилими, або ще якимись, тому під час поривів вітру вони могли впасти та зашкодити здоров'ю мешканців нашого міста. До того ж, реконструкцією передбачено заміна цих дерев на нові, буде висаджено 65 дубів 20-річних, які вже є сформованими, великими, тобто будуть кидати тінь, якщо хтось переживає, що не буде тіні, тінь буде. З усіх 95 дерев, які планувалося замінити, вирішили залишити липи, тому що вони є, тому що їх структура є твердою, і вони становлять найменшу загрозу з дерев, які мають великий вік. Першочергова робота буде по реконструкції – це заміна застарілих комунікацій, деяким з них більше 50 років. І це дуже логічно, спочатку починати з заміни мереж, а потім відновлювати дорожнє покриття та наводити інший благоустрій. У мене в руках є проєкт реконструкції, згідно з якого будуть висаджені 55 дубів. Додатково буде висаджено майже 6,5 тисяч різноманітних кущів, які чудово вписуються в архітектурну композицію, яка буде на цій вулиці. І, власне, після того, як закінчиться реконструкція, люди побачать, що насправді місто не втратило, як дехто вважає, а навпаки отримало ще одну чудову вулицю, де можна проводити свій час.